На Дніпропетровщині серйозна аварія за участі кандидата у мери Павлограда, 26-річного Євгена Терєхова. Чоловік більш відомий як титановий Джексон через металеву пластину у голові. Її встановили лікарі після того, як Терєхов отримав важке поранення у зоні АТО. ДТП сталося на трасі Дніпропетровськ-Павлоград. Колишній атошник і кандидат у мери був за кермом фешенебельного джипу Porsche і догнав ним фуру. Зважаючи на відео з місця ДТП, швидкість позашляховика була дуже великою. Терехов вижив. Чоловік твердить, що був тверезим і правил дорожнього руху не порушував. Тож хто тоді порушив, дізнавалися наші журналісти. Траса Дніпропетровськ-Павлоград на узбіччі вщент розбита елітна іномарка Porsche Cayenne та фура одної з вітчизняних торгівельних мереж. Це результат ДТП. Джип влетів у вантажівку, яка їхала попереду, судячи з усього, на великій швидкості. Дивом обійшлося без жертв, водій фури не постраждав, а от керманича розтрощеного Каєна врятувала подушка безпеки. Чоловіка госпіталізували до обласної лікарні імені Мечникова. Струс головного мозку є, є хлистоподібна травма шийного відділу хребта. Наразі стан його середнього ступеня тяжкості, він в свідомості. Виявилось, що за кермом елітного джипу Porsche сидів не пересічний водій, а молодий кандидат у мери Павлограда. Йому 26, він ветеран АТО із титановою пластиною у голові. Це результат поранення на фронті. Саме тому Євген Терехов, так звуть чоловіка, більш відомий як титановий Джексон. А от звідки у молодого політика взявся такий дорогий автомобіль, розповідає його довірена особа. Машина – це не його. Мне как минимум раз в 8 звонил человек, который представлялся, что является владельцем машины, и что она уважает его как героя АТО и пыталась помочь ему, дала машину для того, чтобы съездить в Киев. Сам Терехов свою провину у ДТП заперечує. Каже, правил не порушував, швидкість не перевищував, алкоголю не вживав. А от у вантажівку влетів через ще одну фуру, яка начебто його підрізала, а потім кудись зникла. Їхали в Павлоград ночі. І виходить так, що по правій стороні першим йшла грузовик АТБ, за ним брусничка. Я пішов по лівій стороні на обгон по трасі. Вот, и резко выскакивает брусничка, я по тормозам. Меня уводят вправо, и я, получается, под низ, под колеса лезу в машине АТБ. Я примерно 120-130 км в час ехал, никак не 200. Тим часом у поліції вже відкрили кримінальне провадження. Стаття – порушення правил безпеки дорожнього руху. Проте, хто саме порушив, поки не кажуть. А обставини ДТП за участю кандидата коментують стримано. По даному головному производству назначені дві експертизи. Це трасологічна експертиза, щоб встановити, во-первых, как себя вела машина, с какой скоростью она могла двигаться, и экспертиза транспортных средств. Думаю, до месяца у нас будет однозначная информация по поводу того, что происходило на дороге. Результати тесту на алкоголь у крові водія джипу поліція лише очікує від медиків. А от з відповіддю на головне питання, чи була таки ще одна фура на дорозі, вже визначились. Кажуть, була. Проте уточнюють, це інформація лише зі слів обох водіїв. Да, третя машина була. Установлена какая-то машина. Сейчас мы определяемся с тем, кто был за рулем, разыскиваем. Утім, фігурантом справи водій третього авто стане лише в тому випадку, якщо його розшукають. Тоді і буде ясно, хто саме винен у ДТП – молодий кандидат чи невідомий водій невідомої фури.